Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Відступати з Бахмута Збройні сили України не збираються. Про це повідомив спікер Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Черевий у коментарі каналу CNN. Лише командування бачить, наскільки така потреба є в цій ситуації. А потім на засіданні штабу ухвалюється відповідне рішення. Можу сказати, що зараз такого рішення немає, сказав пан Черевий. Також маємо нагадати, що заступниця міністра оборони України Ганна Мальр повідомила, що українським військовим, які вже багато місяців тримають оборону Бахмута Донецької області, відправили підкріплення. Ну і не треба нікому пояснювати, що саме Бахмутський напрямок залишається найгарячішою ділянкою фронту. Про Бахмут будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Володимир Назаренко, лейтенант Легіону Свободи, заступник командиру батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, радіослухачі. Ну от, звичайно, що ми маємо там якісь повідомлення від CNN чи якихось ще інших медіа закордонних, але найважливіше це те, що бачите ви бачите особисто. Яким був сьогоднішній, яким є сьогоднішній, яким був вчорашній день? Ну, власне, бійці 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку. Бої точаться ледве не цілодобово на всіх околицях і самого міста, і північні, південні околиці. Те, що ворог постійно, перманентно, і насправді ситуація надзвичайно критична через те, що ворог навіть уже не кожен день, а ледве не кожну годину пробує просуватися, пробує і штурмує, проводить штурм. Штурмові дії. Ворог, в принципі, не рахується зі своїми втратами і за будь-яку ціну намагається прорватися. Але з позитивного, оборона траси Костянтинівка-Бахмут міцна. Наші побратими зі Збройних сил України, з штурмових бригад, з десантних бригад стоять міцно, навпаки, пробують не те, щоб прям розвивати контратаку, але там, де можливо, там, де дозволяє ініціатива, там, де ворог поніс величезні втрати, там, де ворог змушений там відтягуватись, там пробувати контратакувати, там пробувати кусати, знищувати. І задача взагалі наших сил оборони міста Бахмута – це максимально наносити величезні втрати ворогу, тому що кожен метр, от власне, кожен метр української землі ворогу коштують там сотні життів його ортів, його там цього біомаси, на жаль, за це теж гинуть наші герої, але знову ж таки ворог несе непомірно набагато більше втрати, і тому в цій ситуації наша задача тримати оборону, максимально знищувати наступальний потенціал ворога, і ворог, повірте, несе величезні втрати. Ну от також бачили отаку аналітику. Звичайно, що ви краще знаєте саме ту ділянку, яку ви тримаєте, так саме ту частину української землі, яку ви захищаєте. Аналітика була щодо того, що оця так звана приватна військова компанія Вагнера, що вона прагне оточити місто широкою дугою з півночі, тобто вони не рухаються до центру міста, тобто прямо до центру міста, а от такою дугою. Чи ви це спостерігаєте? Ми спостерігаємо в тому те, що вони дійсно намагаються дуже сильно активні дії. У них, власне, йдуть з півночі, з півдня оборона тримається. Це не значить те, що вони не пробують штурмувати. Насправді, на півдні від Бахмута і Кліщівка, і Курдюмівка, оці от зони, вони теж дуже сильно насичені, дуже сильно складні. То там так само дуже багато і найманців, і зеків, і злочинців, але треба звертати увагу, що у цих от найманців, в тому числі залишки вагнерів, використовують виключно, добувають в цих штурмових м'ясних атаках. В принципі, вони вже повністю підпорядковані Міністерству оборони, і Мінвбивства Росії, і казати там, ми вже не чуємо цього повара Путіна, диктатора. Тому казати про те, що
це є там, знаєте, основа, авангард, чи тільки ці сили штурмують. Ні, це просто залишно, скажімо так, добувають цих негідників, яких ніхто не хоче звільняти, ніхто не хоче амністувати. І казати, що тільки там з півночі йде основний удар, ні, це неправильно, тому що удар іде по всьому периметру, і от за останні кілька днів ворог пробує штурмувати і штурмує, і проводить дії по всьому периметру, по всій лінії розмежування, і намагається хоч десь отримати якийсь успіх, але, знову ж таки, от зараз лінія відносно стабільна, несе величезні втрати, і не треба забувати, що ворог так само виснажує свої резерви, ворог так само, ну, стає певним заручником того, що він просунувся з півночі там, де не може нормально закріпитися, там, де немає стабільної лінії постачання. Ну, сподіваємося, що наша артилерія і наші побратими будуть робити все для того, щоб ворога відкинути із цього напрямку. Ну от також кожного разу, коли ми говоримо з українськими військовими, які перебувають на східному напрямку, на бахмутському напрямку, ми постійно чуємо про те, що є певний дефіцит боєприпасів. Ми пам'ятаємо, що той самий повар Путіна, якого ви згадували, Євген Пригожин, так, що він жалівся, що в них якісь проблеми з постачанням, але ми розуміємо, що є також і вони, і у нас. Як ви це пояснюєте? Чи є пояснення цьому? Я можу сказати єдине, що пан Хаймарс добре попрацював влітку минулого року, і оперативні склади були познищувані. Дійсно, проблема окупанта в боєприпасах, вона значно глибша, ніж проблема логістики, якихось логістичних шляхів. У них так само закінчуються боєприпаси, так в них стає набагато менше, вони не можуть собі дозволяти широкі вогняні вали, як це було там влітку минулого року в боях за Рубіжне або за Сєвєродонецьк, просто поливати, утюжити. Вони можуть концентрувати на певних ділянках, вони можуть зараз привозити все, що можуть, на бахмутський напрямок, але, знову ж таки, ну, в принципі, в ресурсах вони вже набагато більш обмежені. По нам я можу сказати, що я б не казав би так, особливо в ефірах засобів масової інформації, що у нас проблема з боєприпасами. Я б казав інакше, що давайте нам якомога більше боєприпасів, тому що так, орків значно більше, ніж боєприпасів для того, щоб їх знищувати відразу. Тобто, чим буде більше боєприпасів зараз у сил оборони, у збройних сил, у Національної гвардії, боєприпасів, я маю на увазі, до артилерії, тим швидше і більше будемо знищувати і відбивати оті от м'ясні атаки тих негідників, які топчуть українську землю. Ну от знову ж таки, от я цитував на самому початку нашої розмови заступницю міністра оборони України Ганну Малєр, і вона сказала про те, що рішення, ну, щодо того, щоб тримати Бахмут, так, воно приймається військовими. І вона сказала про те, що військові не керуються політичними мотивами. Як ви розумієте військове саме значення, стратегічне, тактичне значення Бахмуту? Стратегічне військове значення, ну, власне, для країни-окупанта воно б мало, якби це вони виконали там свою поставлену там задачу, чергову поставлену задачу взяти там до Нового року. Вже весна почалась, вже більше ніж рік окупант не може просунутися і навпаки терпить поразку за поразкою. Там більше ніж півроку намагається штурмувати Бахмут. Нічого не виходить, зганьбилися вкотре-котре раз, там на Новий рік вони не взяли місто, до кінця зими вони не взяли місто. Стратегічна мета ворога взяти місто до початку зими, до Нового року була та, щоб перезимувати і почати цей весняний контрнаступ, про яким вони лякали всю Україну по всьому периметру, по всьому кордону. До чого чим закінчився їхня лякалочка? Бахмут вони не взяли.
ні до Нового року, ні силами цієї кампанії повара Путіна, ні силами зеків, найманців і вбивць, ні силами десантури, ні силами новомобілізованого м'яса, ні силами всієї цієї армади, яку вони накопичили для весняного контрнаступу. Знаєте, вони не взяли. Уже весна, вони не взяли місто. Вони зараз всі ці сили, які хотіли кинути знову на другий штурм Києва, на другий штурм Харкова, інших українських міст по всьому кордону, вони зараз кинули від Кремінної, від там десь середини півночі Луганської області, закінчуючи Вугледаром. От по цьому всьому фронту надзвичайно складна ситуація, але це просто навіть не повністю Донецька і Луганська область. Тобто весь їхній оцей хвилений новомобілізоване м'ясо, яке вони навчили виключно марширувати, тримати автомат, вони просто сточують от оборону сил от сходу Донецької області, Луганської області. Щодо самого міста, оборону треба тримати там, де зручно, там, де це можливо, там, де ворог буде нести такі втрати, що він не може швидко їх поповнювати. Тоді просто буде така ситуація, як була під Херсоном, така ситуація, як була під Харковом, в Харківській області, під Балаклію, коли напрямки окупантів, оборона окупантів просто посипеться, і ми будемо продовжувати виганяти окупанта з нашої землі. Ну так, при тому, що ми розуміємо, що, на жаль, логістика для окупантів трошечки легша в Донецькій та Луганській областях, так, в тих частинах, які є тимчасово окупованими, ну саме тому, що там Росія поруч, так, і от маємо таку справу. Ви сказали про те, що дійсно була ця лякавочка, і тут я вас цитую, так, щодо того, які будуть дії здійснювати росіяни під час зими. Зараз ми маємо, сьогодні ми маємо 2 березня. І от якщо проаналізувати те, як змінювався ворог і його дії під час зими, чи могли б ви це зробити? Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що є таке враження, що росіяни, російські окупанти, вони робили величезну ставку на цю зиму. Тобто, в них були величезні задачі щодо того, що вони мали зробити, так, на нашій українській землі. І, звичайно, що все це обернулося, на щастя, невдачею для них. Вони дуже довго не могли отямитися від осінніх успіхів української армії під Харковом, тобто Ізюм і так далі, от Харківська область. Вони так само не могли отямитися від поразки під Херсоном, коли їм довелося тікати і тонути в українській річці Дніпро. І тому вони величезну ставку робили спочатку на зиму, залякати українців там терором, ракетним терором, змусити українців назавжди лишитися без світла, без тепла, замерзнути. У них це не вдалося, дякуючи нашим протиповітряній обороні, дякуючи нашим енергетикам, дякуючи нашим всім, хто в тилу України боровся з цими наслідками терористичних атак, ворогу не вдалося нас залякати. Далі ворог хотів силами оцих найманців от вичистити всі в'язниці, просто кинути оце от штрафбати, захопити Бахмут, щоб в ньому перезимувати, щоб накопичити сили і весною вже в кінці зими рушити отим мобілізованим м'ясом, 500 тисяч мобілізованого м'яса, яке вони навчили марширувати. Що ми маємо на виході? До Нового року ця приватна компанія повара Путіна не взяла місто, навпаки, понесла величезні втрати і просто фактично майже перестала існувати, залишки просто докидують на Бахмут. Ворог був змушений для того, щоб продовжувати тримати той темп, тримати той наступ, кинути авангарди того весняного наступу, до якого вони готувалися, на які покладали багато надій, але знову ж таки авангарди себе сточили, і тепер от те, що відбувається зараз на сході Донецької, Луганської, на сході, на сході України, в Донецькій, Луганській області, це оцей весь масив оцього м'яса, яке вони хотіли кинути на Україну. Тому хлопці, які зараз щодня на нулі борються з жахливими погодними умовами і щодня, що ледве не щогодини відбивають ці штурми, вони захищають всю Україну. Якби не вони, то вся ця армада сунула б знову і на Київ, і на Чернігів, і на інші міста. І от ці герої просто показали, що кількість м'яса ворога не має ніякого значення. Має значення технології, це дуже динамічна війна. Тому
вірте в Збройні Сили України, ви вірте в Національну гвардію. Та тут немає взагалі ніяких сумнівів. От пам'ятаєте, що всередині грудня так виходило інтерв'ю саме головнокомандуючого Збройних сил України генерала Залужного. Він розмовляв з нашими колегами з британського видання The Economist, і там він сказав таку фразу, я зараз хочу її процитувати: «Хай вибачать мене солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв». Як ми тоді зрозуміли, що генерал Залужний говорив в контексті великого контрнаступу, нового контрнаступу України. Чи вибачають його солдати в окопах зараз? Ви знаєте, солдати, кожен український герой, який в окопі, і він вже не просто сидить, це щодня триває бій, щодня, і це дуже складний механізм. Сучасна війна дуже динамічна. І чим більше, ми маємо застосовувати всі навички, всі технології, все новітнє озброєння для того, щоб максимально знизити ризик кожного українського героя, щоб квадрокоптери знищували, щоб аеророзвідка знищували. І оцей комплекс, багато що не вирішує кількість, багато що вирішує навички, вміння, навчання, підготовка, оснащення і обладнання. І те, що ворог несе набагато більше втрати, це свідчить про те, що для ворога набагато дешевше. Вони не рахують цінність життя солдата-окупанта. Вони вважають, що окупант, їхній там штрафбатівич, чи як його вони там називають, цей орк, він дешевше снаряди, він дешевше квадрокоптера, він дешевше там будь-чого, бронетехніки тощо. Так і є. Так і є. І звичайно, що коли ми говоримо про захисників в окопах, то не йдеться про те, що вони там просто сидять, так і що це кожна хвилина їхнього там знаходження не пов'язана з ризиком для життя. Знаєте, я ще читав інтерв'ю, буквально, мені здається, сьогодні було воно опубліковане нашими колегами з BBC. Там Юрій Сиротюк, також з батальйону «Свобода», якщо зараз не помиляюся, він сказав про те, що в Бахмуті є ще одна така перевага, цікава, як мені здається, саме для українських захисників. Тут я його процитую. Він сказав про те, що болота грають нам на руку. Чи могли б ви більше розповісти про ці болота? Власне, коли починають активно танути, знижується температура, техніка починає грузнути, і відразу ми розуміємо, де просувається ворог. Тому, це в принципі, тактичні речі, але знову ж таки, це величезне значення, тому що техніка ворога і жива сила ворога починає нести набагато більше втрати. Я дуже вам дякую за можливість висловитися і донести інформацію про те, що тут відбувається. Я зрозумів, у вас більше немає часу. Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе і ваших побратимів. Володимир Назаренко, лейтенант Легіону Свободи, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був з нами на зв'язку. Саме зараз пан Володимир знаходиться під Бахмутом. Нікому не треба нагадувати, що саме Бахмут є найгарячішою точкою, продовжує бути найгарячішою точкою українського фронту вже більше ніж півроку. Ми пам'ятаємо, що такі ще більш активні штурми російських окупантів на це місто в Донецькій області, в Україні, розпочалося всередині грудня минулого року. Ці штурми, вони тривають і зараз, вони тривають щогодини, тільки що ми про це почули. Тут, знову ж таки, можу процитувати CNN. На думку їхніх експертів, що зараз роблять окупанти, замість того, щоб рухатися прямо до центру міста, вони прагнуть оточити місто широкою дугою з півночі. І, як повідомляла заступниця міністра оборони України Ганна Малєр, українські військові, які тримають оборону Бахмуту вже багато місяців, до них відправили підкріплення.
За словами Малєр, обстановка в Бахмуті складна, напружена. Російські окупанти сконцентрували там свої основні зусилля. Ну і, звичайно, що їхня задача повністю окупувати Донецьку область. Таку задачу вони отримали вже дуже-дуже давно. Вони мали це зробити до Нового року, до от цієї промови Путіна, куди він там звертався, до федеральних зборів. Ну і знову процитую заступницю міністра оборони. Вона сказала, що рішення щодо оборони Бахмуту приймається військовими, які не керуються політичними мотивами. Також розуміємо, що захоплення, так, окупація Бахмуту російськими військами означало би те, що далі під загрозою стали би інші українські міста Донецької області. Йдеться про Костянтинівку, наприклад, та Краматорськ. Інша проблема, яку ми маємо станом на зараз, це кількість цивільних людей, які продовжують перебувати в Бахмуті. Це люди різного віку, серед них також є діти. За різними оцінками, там можуть залишатися в Бахмуті, тобто, розумієте, в місті, де щоденні обстріли, можуть залишатися близько 7 тисяч людей. Це величезна кількість, це дуже-дуже багато людей, які кожен день ризикують своїм життям. Ну і якщо ми говоримо про дорослих, то, звичайно, вони мають на це право, мається на увазі, що це тільки їхнє рішення, якщо вони хочуть померти, то можуть це зробити, але там є величезна кількість дітей. Я хотів процитувати таку постанову, яку внесло Міністерство реінтеграції. Тут цитують саме віце-прем'єр-міністерку і міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірину Верещук. Так ось, постанова, вона говорить про те, що евакуація дітей з от таких міст прифронтових, як Бахмут, вона має бути примусовою. Цитата пані Верещук, що Міністерство реінтеграції внесло постанову, бо я вважаю, що має бути примус стосовно евакуації дітей із зони бойових дій. Однак, це знову ж таки продовження цитати, Міністерство соціальної політики нас у цьому не підтримує. Вони категорично проти і написали повне заперечення. Про це Ірина Верещук заявила в ефірі загальнонаціонального телемарафону. В Бахмуті залишилося 5 тисяч людей, з них декілька десятків дітей. Наше завдання – зробити все так, щоб запропонувати їм евакуацію. Діти, що залишаються – це відповідальність. Якщо це статусні діти держави, якщо батьківські – батьків. В нас триває дискусія. З однієї сторони люди кажуть, що треба примусово евакуйовувати дітей, оскільки їхнє життя піддається небезпеці. З іншого боку, наші міжнародні партнери категорично проти, стверджуючи, що евакуація батьків з дітьми може бути лише за доброї волі батьків. На мою думку, держава повинна мати інструменти, щоб не наражати дітей на небезпеку і не залишати їх там, де ведуться бойові дії, не завдавати їм психологічних травм, враховуючи досвід евакуації з Маріуполя, зазначила Ірина Верещук. І от, розмовляючи з тими, хто відвідував Бахмут от буквально нещодавно, наші колеги, ми розуміємо, що логіка тих, хто там залишається, дуже дивна. Одні кажуть, що, ну, по-перше, їм не дуже страшно, і коли стане лячно, то тоді вони поїдуть. Інше пояснення, що, ну, а куди ж їхати, незважаючи на те, що цим людям пропонують дуже зрозумілі плани евакуації, дуже зрозумілі плани щодо того, де вони будуть перебувати, що, де саме вони будуть знаходитися, в яких умовах і так далі. Але ж знову, якщо дорослі люди мають право прийняти будь-яке рішення щодо власного життя та здоров'я, то діти, на жаль, цих рішень не приймають. Будемо сподіватися, що буде якесь зрозуміле рішення щодо евакуації, як мінімум, дітей з Бахмуту. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.